Вітаю вас. Сьогодні говоримо про підсумки пленарного тижня із головою Верховної Ради України Володимиром Гройсманом. Вітаю вас, пане голово. Вітаю. Володимир Борисович, непростий пленарний тиждень у Верховній Раді України. Як ви його можете оцінити? Тому що, з одного боку, парламент виконав домашні завдання стосовно безвізового режиму, є рішення, яке стосується електронних декларацій. З іншого боку, так званий закон, який стосується активів режиму Януковича, ми бачили, що постійні перерви у Верховній Раді, постійні консультації. Наскільки парламент ефективно працює і працюватиме в подальшому? Хочу почати з того, що насправді там політична криза, вона нікуди не ділась і потребує свого вирішення і розуміння серед ключових політичних сил. Але з одного боку, є політична криза, яка викликана різними чинниками, а з іншого боку, треба все зробити для того, щоб ця криза не спричинила ще більшого поглиблення проблем в нашій країні. І тому я думаю, що якраз парламент на цьому тижні продемонстрував здатність навіть в умовах політичної кризи приймати рішення, які потребує країна. Як ви сказали, що це був ряд рішень, але хотів би підкреслити, що оцей тиждень політичних консультацій між всіма політичними силами, ключовими парламентськими, був більш конструктивним, ніж всі попередні. Що є дуже добрим сигналом того, що все ж таки можливо знайти вихід із ситуації, яка склалась, застабілізувати політичну ситуацію, застабілізувати економічну ситуацію і почати боротися з тими негативними наслідками, які є сьогодні в житті кожного українця. А зокрема, на цьому тижні парламент, ми розпочали роботу і працювали, ми поставили крапку в безвізовому режимі. Ми прийняли всі необхідні рішення, і це вже можливо сказати остаточно, особливо після візиту президента до Брюсселю, ви знаєте, що він відбувся нещодавно. Брюссель підтвердив повне виконання всіх зобов'язань, які взяла на себе Україна. І вже за результатами візиту президента є визначено питання, що в квітні Європейська комісія подасть відповідну законодавчу ініціативу до Європейського парламенту. Є запевнення і Європейського парламенту про те, що він ухвалить безвізовий режим для України і вважає, що українці зможуть вже, можливо, навіть з другого півріччя користатись безвізовим режимом. Коли ця дата буде, я не хочу забігати наперед, але хочу сказати, що це вже стало абсолютною реальністю. Друга позиція, яка є надзвичайно важливою, і рішення, яке було прийнято українським парламентом, це повернення вкрадених активів. Це декілька мільярдів доларів, які сьогодні знаходяться в різних виглядах, в різних фінансових установах, які були вкрадені в українських громадян, які треба взяти, повернути в законний спосіб і віддати на користь громадян, на користь держави. Врешті-решт ми довго консультувались, але в чому було головне питання? Всі були за те, щоб їх, ці кошти, які вкрадені, конфіскувати. Але треба це зробити таким чином, щоб в судовому порядку, в європейських судах, які ми можемо очікувати на розгляд, наша позиція була фундаментально правовою і не було переглянути відповідно це рішення. Тому оці важливі рішення були ухвалені українським парламентом. А насправді ще були питання, ми ратифікували, наприклад, угоду щодо закупівель, що дає можливість сьогодні українським бізнесу, українським виробникам виходити на ринок європейських країн, там майже там більше 1,5 трильйона доларів. Це все є тими кроками, які дозволяють позитивно впливати, в тому числі, на економічне життя України. Відносно реформування українського парламенту, рекомендації місії Пета Кокса, ми побачили, що схвалено проект постанови, є постанова. Яким чином відбуватиметься імплементація? Тому що є адміністративна частина, є господарська частина, є політична частина, це надзвичайно важливо. Є у вас бачення, яким чином рухатись далі? Що є принципово важливим, що вчора рекомендації нашої спільної місії спільно з Європейським парламентом були затверджені усіма політичними фракціями і групами українського парламенту. Всі, влада, опозиція, коаліція, всі прийняли рішення про те, щоб підтримати цей план дій. 24 лютого 2015 року був мій візит до Брюсселя, потім всередині 2015 року ми підписали угоду з президентом Європейського парламенту паном Шульцем про те, що ми зробимо дуже чіткий план дій зміни системи роботи українського парламенту.
спільно це зробимо, спираючись на європейський досвід. Чому? Тому що часто люди говорять про те, що ходять по залу, не приймають рішення, багато популізму, немає дисципліни. Це тільки те, що ми бачимо по телебаченню. А всередині самої системи вона є все ж таки така законсервована, радянська, вже навіть гібридна, да? Тобто така мутована. Тому її треба змінювати. Я це говорив, я це зрозумів там з перших днів перебування на посаді Голови Верховної Ради України. А систему треба змінити. Скільки ми виборів не проводили, якщо ми не змінимо систему на кшталт європейської системи парламентаризму, нічого не буде змінюватись. Тому цей план 52 рекомендації дасть можливість після його впровадження побудувати якісний законодавчий процес за кращими стандартами європейського парламентаризму. І є попереднє рішення наших партнерів європейських про те, що буде окрема місія, яка буде допомагати нам спільно з нашими колегами, народними депутатами, впроваджувати ці зміни. Я переконаний у тому, що за декілька місяців можливо досягти значного прогресу щодо реформування українського парламенту. Відносно кадрового питання відставки генерального прокурора Віктора Шокіна. От парламентський комітет, профільний парламентський комітет з питань законодавчого забезпечення, він рекомендує депутатам схвалити це подання президента України. З іншого боку, зараз ми чуємо спекуляції, що це є предметом перемовин по формуванню і більшості нової, і формуванню нового кабінету міністрів. Я не буду коментувати чуток, буду говорити тільки про факти. Насправді, генеральний прокурор України написав заяву про відставку, і президент, відповідно до Конституції, вніс подання на те, щоб парламент дав згоду щодо звільнення генерального прокурора України. А в середу, ви правильно говорите, в другій половині дня, в середу комітет профільний провів своє засідання і ухвалив це рішення, цю постанову для внесення до зали Верховної Ради України. Я її отримав зранку в четвер. І про що написав зразу листа і звернення до генерального прокурора, що він прибув поінформувати парламент про своє рішення, і відповідно парламент міг прийняти відповідне голосуванням відповідне рішення про згоду на відставку. Насправді, я не отримав підтвердження про те, що генеральний прокурор прибуде, але вчора я визначив день 29 березня, пленарний день, наступний пленарний день, ефективний. Питання відставки генерального прокурора буде розглянуто і схвалено Верховною Радою України. Ще одне питання на завершення відносно аграріїв, тому що ми цього тижня побачили, що був мітинг біля Верховної Ради, було рішення парламентського комітету з питань аграрної політики та продовольства, земельних відносин, точніше, спецрежим і не тільки. Ви зустрічалися двічі з аграріями, на які рішення ви вийшли? Ми так домовилися, що ми зустрічалися вівторок, сьогодні була ще одна зустрічна рада, яку ми проводили. Треба шукати вихід з ситуації, яка склалась в аграрному секторі, в селі, в фермерських господарствах, і це є очевидно. В українському парламенті є ряд законодавчих ініціатив, які потрібно розглянути, по яким потрібно прийняти рішення. Але я б хотів сказати наступну річ. Україна має свої фінансові зобов'язання, має план чіткий дій з взаємодії Міжнародним валютним фондом, іншими міжнародними фінансовими організаціями. Для чого це потрібно? Для того, щоб в таких складних умовах ми отримували макрофінансову підтримку і уберігали країну від подальших потрясінь в економічному плані. З одного боку, ми маємо отримувати цю підтримку Міжнародного валютного фонду і наших західних партнерів. З іншого боку, використовувати цей час, коли ми маємо цю підтримку, для структурних системних реформ. Тому я би хотів всіх застерегти від популізму. Тому що популізм ніколи ще нічого не призвів. Проблеми є в українського села і у аграріїв 100%. Треба їх вирішити, я з цим теж згоден. Але шляхи вирішення можуть бути різними. Тому я вважаю, що треба знайти розуміння в трикутнику аграрії, фермери, чотирикутнику навіть, уряд, парламент. І це має бути узгоджена позиція з нашими міжнародними фінансовими партнерами. Це є абсолютно очевидним, тому що Україна брала на себе зобов'язання в минулому році. Раз вони ці є зобов'язання і вони підписані владою, зокрема урядом, і ми маємо їх виконувати. Це є принципова позиція. Але що хотілося б, на чому хотілося б зробити акцент? На фермерських господарствах. На тому реальному секторі, який може бути дуже-дуже успішним. Ні в кого немає сумніву в те, що аграрний сектор – це є локомотив розвитку української економіки. І дуже би хотілося, щоб от основою цього центру, основою цього, цієї сфери саме було фермерство, де би фермери виготовлювали свою продукцію більшого асортименту, більшої якості. Мені би дуже хотілося, щоб вони, і ми про це сьогодні говорили, мали вихід не тільки на внутрішній ринок, а й на зовнішній ринок на таких же умовах,
як це роблять і великі компанії, щоб фермери мали інфраструктуру, сформувати свій мінімальну партію і вийти на європейський ринок своєю продукцією. Це означає, що вони будуть отримувати напряму валюту. Це дасть їм можливість більш краще розвиватись. І що буде як результат? Вони будуть виробляти більше продукції, вони на селі створять більше реальних робочих місць, вони будуть розширювати свою продукцію, але саме головне, щоб вони і поглиблювали саму сутність переробки своєї продукції. Не тільки виростити зерно і продати його як зерно, а треба переробляти. Переробляти м'ясо, переробляти молоко, робити великий асортимент, виходити на український ринок, відповідно давати якість і нижчу ціну. Це все є конкурентне середовище, в якому маємо створити передумови зростання і розвитку українського фермерства, а як наслідок і села. Тому що в селі сьогодні, в принципі, дати нормальну роботу через розвиток, в тому числі фермерства, великі господарства вже працюють. З іншого боку, фінансова децентралізація, яку ми створили, дає можливість більше селам отримувати фінансових ресурсів. Поєднання двох чинників буде мати колосальний результат для розвитку українського села. Дякую вам за розмову. Дякую.